За минулий рік на Закарпатті водії залишали місце ДТП без травмованих понад 200 разів. За такі дії в Україні передбачена адміністративна відповідальність. Поліцейські нагадують про алгоритм дій у разі, якщо ви стали винуватцем аварії, і наголошують, ні в якому разі не тікати. За минулий рік, за 2018-й, працівниками патрульної поліції складено 203 адміністративних матеріали на водіїв, які залишили дорожньо-транспортну подію, місце дорожньо-транспортної події. Якщо говорити за цей рік, то впродовж січня та лютого цього року працівниками патрульної поліції складено 42 адміністративних матеріали. 60% ДТП відбувається з вини водія, ще 25% – з вини інших учасників дорожнього руху, в тому числі і пішоходів. Підраховано, що перевищивши лише на третину допустиму швидкість, водій виграє в дорозі кілька хвилин. Та при зіткненні на такій швидкості вірогідність загибелі збільшується удвічі. Ми залучаємо всі сили та засоби для встановлення особи, яка залишила місце події. Тобто переглядаються всі наявні записи відеокамер, можливо, з реєстраторів автомобілів, з будівель. Орієнтуються наряди як даного місця та міста події, тобто Мукачево, або якщо водій поїхав в іншому напрямку, дорожні станції патрульної поліції та передаються взагалі по Закарпатській області. Також бувають випадки, коли ДТП стається на парковках, і чимало людей задаються питанням, хто ж відповідає за це. Закон чітко визначає, що повну відповідальність за збереження вашого майна, яке знаходиться на автостоянці, несе власник такої автостоянки. Саме власник відповідає за всі ті дії неправомірні, які знаходяться з вашим майном. Адже коли ви отримуєте квитанцію, заїхавши на паркінг, то цим самим укладаєте угоду із власником автостоянки про збереження вашого майна. Ним рахується і сам автомобіль, і речі, які в ньому знаходяться. Першочерговими діями мають бути виклик поліції та фіксування обставин. В разі, якщо на підставі вашої заяви власник стоянки не відшкодовує вам шкоду і збитки, ви повинні йти до суду. Обов'язковою умовою, якою ви маєте доводити обставини в суді, оскільки кожна особа, яка звертається до суду, повинна довести свої обставини, які вона посилається. Це є такими обставинами, як квитанція в обов'язковому порядку, або інший документ, який підтверджує те, що автомобіль був на стоянці. Це може бути будь-який жетон, або чек, або договір, якщо ви предвикладали на довготривалу стоянку. Водіїв закликають бути уважними та обережними на дорозі. І у будь-якому випадку, якщо ви стали винуватцем аварії, не тікати із місця події.